Кабмін понизив норми споживання газу для домогосподарств, що не мають лічильників. Підняту у грудні норму, що становила 9,8 кубометрів на людину, скасували і повернули показник у 3,29 кубометрів. Під час виступу у Раді прем'єр-міністр Гройсман закликав українців не платити за січневими квитанціями, сума в яких майже втричі більша, ніж стара. Платіжки мають перерахувати. У Львівгазі зміни діяти не почали, там чекають на офіційні розпорядження. Наразі норми, які є, вони діючі, і жодні чинні законодавчі акти чи в законі якісь акти їх не відміняли. Як тільки відбудуться якісь законодавчі зміни, вони будуть ухвалені і доведені, звичайно, ми будемо також виконувати.